Ну що, друзі, всім привіт! Ви потрапили на канал Бурмак і Владислава, або ж Бероджо! Так, ви не помилилися ні в якому разі. Сьогодні я хочу записати реакцію на Аліну Паш для національного відбору на Євробачення. Як ви зрозуміли, сьогодні ми послухаємо її нову пісню «Тіні забутих предків». «Тіні забутих предків». Чогось мені завжди хочеться сказати «Тіні незабутих предків». Ну ладно, це якесь щось друге було. Аліночку Паш, взагалі яка історія відбулася? Вчора мені людей 20 написало в дірект, і всі мене питали, чи ти послухав пісню Аліни Паш? То ж відбулася прем'єра. Я кажу, боже, то те слили в сеть пісню, що ви хочете з мене? Отстаньте, пожалуйста. Пісню злили в сеть. Ніхто її не публікував. І саме через це Аліночка Паш, наша куколка, презентувала пісню не 11-го, а 3-го. Да, вчора 3-го було? Я не пам'ятаю. Та забув, що таке робота. Віддихаю собі, їм, гуляю. Трохи баб'ю там лапою за сраки, аби трохи піска ще стоїть, до роботи беру. Ну а що б інакше робив? Сьогодні вже на каналі у неї вийшло лірик-відео, тому ми зараз послухаємо її нову пісню «Тіні забутих предків». Я не знаю, що це буде, того, що я очікував на мотанку, що саме вона з мотанкою поїде. Того, що мені ця пісня дуже сподобалася, але побачимо, що буде. Нічого ще не слухав, ні капелюшечки навіть, ні росинки. Нічого, понімаєте? Вообще нічого не слухав. Зараз послухаємо. Я не знаю, може вона там буде якісь слова, я навіть не знаю, що за пісня, як там вона звучить. Мені цікаво, звісно, дізнатися, чи в цій пісні в неї буде якісь, знаєте, оці закарпатські слова, які вона завжди використовує. Що знаєш, вроді би говорить, рота відкриває, а що вона тим ротом говорить, то й непонятно. Надіюсь, що вона використовує ці діалекти свої. І, звісно, її діалект не сравниться з моїм. Ой, вона ще не чула, як нас тут люди балакають. Я зараз вам смоделірую, подождіть. Да, алло, да, чую. Галю, що ти? Галю, що ти? Не слышу добре. Галю, не слышу, що ти? Десь пропав. О, слышу, чую. Чуєш? Галю, розкажи нам мені, а що там, з яким то вона кавалером то там зустрічається? З яким? Вон з Києва, а вон багатий. Богатий, да, ой. Боже, а скільки він грошей має? Щоб він знає, щоб коли весілля вони грали, то щоб там не треба було всю свою худобу перебивати. Я то мені нічого не жалко. Галю, чуєш, слышиш? Галю, щось тебе перебиває, не слышу. Кажу, що мені не жалко грошей на те весілля. Але, а якщо та Алінка девочка, вона така гарна, ну то хай вона, ну, трохи з нього видоїть. Він же ж багатий. Мені похер вирішений, я не хочу от ето свою худобу всю забивати ради весілля. Якщо він багатий, то хай він платить. Про що йде мова? Дивіться, Галю, у мене в цьому году заплановано 3 похорон. Яке весілля? Про що йде мова? Що ти говориш таке? Ну що ти говориш? Як я буду празнувати похорони, якщо в мене не буде худоби? Ну як ти, Галя, таке представляєш? Що люди скажуть? Що люди в селі скажуть? Боже, вони і так на мене дивляться, вони думають, що вона є знахалівда, вона ото ходить за ним тільки через те, що вона знахалена. Понімаєш, Галю, люди на мене дивляться дуже странно. Дуже, я так боюся вийти в люди. А як на базар йду по молоко да по хліб, що би ти виділа, які на мене взгляді кидають? Щоб я в церкву хожу молюся, щоб не дай Боже не зглазили. Бо якщо зглазять, то все, піши пропало, Галю, понімаєш? Отож, Галю. Галю, алло, тебе щось так перебиває, я не можу поняти, що тебе перебиває? Ти купи нормальну собі сім-карту, щоб ото пойди туди в той магазин, який ми з тобою ходили ото год назад. І сході, купи собі сім-карту, щоб в тебе був хороший інтернет. Бо в тебе щось таке не слышно, я щось тебе чую, перебиваю тебе, ти щось там чую, возмущаєшся. Не возмущайся мене. Не возмущайся, ти моя лепша подруга. Ну, Аліна хай хороша дівка. Хороша дівка, роботяща така, в неї все хорошо. Галю. Ой, Галя, щось тебе перебиває. Галю, я не слышу. О, все, гудки пошли. Ой, Галя, щось... В Галі якісь перебої. Галя, йди в сраку. Ой, ну що, мої куколки, слухаємо «Тіні забутих предків». А, ні, почалось, нельзя, я ще не готовий. Так, Аліна Паш, «Тіні забутих предків». Shadows of Forgotten Ancestor. Боже, качки співають. Вау! Трепіти плачуть за мій вільний народ, котре століття жиє поміж негод. Все, є оця слова її. Не даш Бог, віче формувало кодить нічних спільнот.
Так, тихо, стоп. Яка красива обложка. Я ще вчора і цю обкладинку, до речі, теж виклали в сеть, здали. Тут от вона, Аліна Паш, а в неї тут в тіні, да? В тіні забутих предків, точно, в тіні. І от я бачу Леся Українка, і там ще якісь видатні українці є. Там навіть ця статуя Свободи, що в Києві ото висить, як то Стелла, Стелла Свободи чи Світла, як вона там називається. Дуже гарно, гарно, така задумка, мені подобається. Аби було добре всім вельможем і панам, борони віз козаками землю отаман. Моя батьківщина, як дівчина молода, буде проростати, як пшениця золота. Так, ну... Ух ти, тут розвиток. Ну це прям інша Аліна Паш, це не мотанка. По-англійськи, хорошо. Тут прям так гарно, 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 такі якісь бек-вокали. Ох, як гарно приспів, Боже. О, Боже, мене мурашки. A sister скаже. Це така пісня, Боже, мене сльозки наворачуються. Ой, а тут прям вона на контрасті. Ні, все, ця пісня повинна перемогти. Маріночка, Паш. По-англійськи я не Бенни Мене Кукуріку, тому я нічого не розумію, що вона. А, Шекспір знаю. Brothers. А, пишіть свою власну історію, правильно. Ой, це лучше, чем мотанка. Там прям переливається вокал. Прям як джерело якесь. І цей народний вокал, але воно так сучасно і так... Ой, Боже, це так смачно. Ой, ой, тут прям так гарно. Ой, менеджмент Аліни Паш, ви не розумієте. Аліна Паш краще знає, що їй вибирати для Євробачення. Боже, які слова, мене мурашки, я прям весь дрожу. Ой, Аліночка Паш, ой, а заставочку поміняла на каналі, чи така була? Це так буде красиво на відборі, Боже, а я не можу відійти, мене трусить прямо. Мене не то, що... Сльози навертались, мене трусить зараз. Від охеренності цієї пісні, що вона може представити Україну! Боже, які мене емоції переповнюють. Це охерітительно. Аліночка Паш. Ну і що, думаєте, я дурний і не понімаю, що я з перших днів понімав, що Аліночка Паш вже може перемогти. Це офігенно. Понімаєте, не то, що тут вокал хороший, да, і там мелодія прикольна. Тут ще такий сенс, що капець. І вона дуже гарно вставила Shadows, ну ці от як, Shadows of Forgotten Ancestors. Ancestors цих вставила по-англійськи, хорошо. От не, ну нема там такого наляпистого то англійського, щоб аби було, аби не було. Ну все, поки що це мій фаворит number one. Ну може я не можу таке казати? Хоча можу, господи, я незалежний блогер. Мурахи, хочу подякувати. Який же це топ. Якщо номер буде крутим, то думаю, ти головна претендентка на цю відбору, а якщо поїдеш, то легкий прохід в фінал топ-10, думаю, або вище є Winning Vibe. Да тут не тільки Winning Vibe. Ну це вообще. Цю пісню видно, що вона написала не просто так раді конкурсу, а вона сама народилась, ця пісня. І вона такий сенс, да, не забувайте своїх предків, ніколи не треба забувати. Того, що, ну, ці предки дали нам гени свої. Як мінімум. І ми — це відображення наших предків. Просто читаю тут коменти того, що цікаво. Ну, в більшості тут просто хвальба, хвальба, хвалебність. Прям вообще, не дивлячись ні на що, мені пісня сподобалась. Лове! Лове і тачки. Блін, з першого разу не зайшло. Боже, як вас з першого разу може не зайти? Ну, це люди, які там, у них трошечки, знаєш, такі специфічні вкуси, і може не зайти з першого разу. У мене такі вкуси, можу слушати. Вчора слушав пісню «Я цілую твій труп», сьогодні слушаю «Slow Mo from Іспанія», да?
Мої хороші, мої любимі, якщо у вас були якісь такі прям емоції, як у мене, мене трусило. Мене реально трусило. Я так сижу, а мене трусить. Я не розумію, що відбувається. А це відбувається те, що пісня резонує в людей. Вона настільки гарно прописана, а її з першого разу нельзя зрозуміти саме текст. Тут треба далі по-англійськи перекласти, що вона там по-англійськи написала. Ну я не розумію по-англійськи. Поэтому я зараз буду ще переслухувати. У мене, звісно, зараз екзамен скоро. Пишіть, що ви думаєте про Аліночку Паш, Тіні забутих предків. Давайте обмінюватися думками в коментарях. Аліночка, бажаю успіху, куколка моя. І все буде хорошо. Ми живемо на цьому світі, у нас є предки, і ми будемо комусь предками. Поэтому давайте творити свою історію, щоб потім наші нащадки уже думали, що ми були офігенними. Щоб не думали, що ми, ну, якісь тупі були вони. Щоб всі думали, що ми самі лучші, от, що ми предки, так? Що ми самі кращі предки були. Офігенні. Давайте будемо менше писати в коментарях, того що коментарі, ну, якщо інтернет не закриють, всі коментарі... Ой, падло, горбате, поставив собі будильника на 2 часа дня, щоб екзамен не проспати. Тому, да, пишіть в коментарях, що ви думаєте про Аліну Паш. Я думаю, що це офігенно, правильно сказати, щоб не... Ну, щоб точно висказати думку. Якесь нутро ця пісня, дух має свій. Людський розум, він вже здатний надавати якимсь предметам дух, да? Ця пісня має такий самий дух, дух того, що от я слухаю цю пісню, це саме Аліна Паш, це саме те, що вона відчуває. Я чувствую саме не то, що Аліну Паш, а те, що вона й там всередині. От залазиш в Аліну Паш і відчуваєш там в Аліні Паш всередині, ти в ній знаходишся. Слухаючи цю пісню, я відчуваю, що вона саме відчувала, коли писала її. Хоча може вона відчувала щось друге, але я не знаю. Ну, короче, офігенно. Тіні забутих предків. Ну, бомба. Єдине, що я спойлерив собі, це коментарі читав. Комусь заходить, комусь не заходить. Ну, якщо заходить, то прям по 100%, на 100% заходить, а кому не заходить, то цим людям треба ще переслухати цю пісню. Тому так. Якщо у вас залишилися до мене питання, то пишіть в коментарях, буду відповідати. Всім бай-бай. А, ну ще підпишіться на канал, поставте лайк, бубенчик, колокольчик, щоб воно дзвоніло у вас в кожній хаті. І до побачення, так. Да.